Педріньо, який може і ближче до атаки зіграти, ми знаємо. Чудово себе почуває фактично в будь-якій позиції у відтяжці. Конопля підключився у центрі, Конопля одержав м'яч, відкинув під удар, постріл, і попри те, що дістає м'яч Невістич, м'яч у воротах. 54-та хвилина, і Шахтар відкриває рахунок. Ласіна Траоре зіграв на Юхима Коноплю, і далі той відкинув під удар. Під удар на Бондаренка лівою ногою у дальній кут, і попри те, що Невістич дістає м'яч, але не рятує свою команду. Знову ж таки, ось це підключення у центр від флангового